Акція проходить в рамках проєкту «Банк Добросправ», який ми реалізуємо в Чернівецькому регіоні за підтримки «Укргазбанку». Мета цього проєкту – зібрати кошти для родин, які перебувають у скрутних життєвих обставинах. Наприклад, потрібне лікування дитини, як от сьогодні, і у родини немає коштів, і дуже часто важко родині в цій ситуації вижити самостійно. Тому ми збираємо кошти шляхом вуличної акції, проводимо вуличні акції, звертаємось до всіх мешканців міста для того, щоб спростити цій родині лікування дитини, для того, щоб дитина вилікувалась, змогла жити повноцінно. Відповідно, хочемо зробити таким чином наш внесок в добру справу загальну, яка відбувається по всій Україні зараз. Сьогодні у нас багато дійсно людей залучено до акції. Це працівники народної допомоги, це волонтери, студенти факультету соціальної педагогіки та психології. Вони також нам допомагають. Це просто наші друзі, які прийшли нас підтримати, і також це мешканці нашого центру соціалізації для бездомних, які також залучені до цієї акції. Всього у нас тут близько 30 осіб в парку. Люди реагують по-різному, але вони розуміють, що це добра справа. Вони уважно читають інформацію, вони повертаються, жертвують кошти, хто може. І ми дуже вдячні всім, хто сьогодні допоміг нам зробити цю справу. Так, ми плануємо повторити таку вуличну акцію десь через 2 тижні, але вже в іншому регіоні нашого міста. Просто ми виберемо, де саме це краще буде проходити, тому що, наприклад, цій родині, які ми сьогодні збираємо кошти, потрібно 100 тисяч гривень. Тобто сьогодні ми таку суму не зберемо, потрібно буде ще заробити, тому обов'язково будемо проводити ці акції. Зазвичай, як і в мене можливість, я беру участь у всіх акціях, до яких я можу долучитися. Я вважаю, що це, в принципі, громадянським обов'язком кожної людини долучитися, тому що це є суспільна проблема. І якщо сім'я сама не може вирішити, то це є громадянським обов'язком кожної людини долучитися до такої акції. Вважаю це потрібним, звичайно, сам має дітей і підтримує такі акції по можливості. Діти є у самих і знаємо, що таке, коли діти хворіють. Так же само, да, маю дітей і знаю, що таке важко в житті, і стараємося не допускати до цього.